Але наші військові впевнено женуть і знищують ворога. Тож далі про важливе і приємне. У Генштабі підтвердили, що Збройні сили України зайшли у Куп'янськ вузловий. Саме він природно відрізаний від Куп'янська річкою Оскіл. І саме Куп'янськ вузловий з військової точки зору має високу цінність. Насамперед через залізничну станцію, яку окупанти використовували для перекидання своїх військових, техніки, боєприпасів на тимчасово окуповану територію України. У сьогоднішній інформації про обстріли підконтрольної території Генштаб вказує три передмістя: Куп'янська на лівому березі річки Оскіл, це села Кучерівка, Петропавлівка і, власне, сам Куп'янськ вузловий. Тобто ці населені пункти перейшли під контроль Збройних сил України.